Кажуть, хто не скаче, той москаль. Долар довів, він не москаль, тому що скаче. В той самий час б'є нові антирекорди. На вечір середи умовні одиниці банки закуповували по 33 гривні за долар, а ціна продажу сягала 39 гривень. Втім, наявних зелених треба ще пошукати. На чорному ринку валюту продавали по 42 гривні. Люди на вулицях фотографують новий антирекорд і самі не знають, купувати долар чи нести здавати. Нові захмарні ціни в обмінниках кожен сприймає по-своєму. Та ніхто не радіє падінню національної валюти. Офіційний курс НБУ – 28 гривень за долар. В даний момент, от який курс є зараз, або він повиситься в 100 разів, для мене це вже не зіграє ніякої ролі. Уже настільки все плохо, що нічого не поміняється вже. Возвращається 91-й рік. Народний депутат Владислав Атрошенко публічно звернувся до президента України Петра Порошенка з проханням терміново скликати засідання РНБО з питань курсоутворення та вжити усіх можливих заходів задля стабілізації ситуації. Чернігівці вже відчувають на собі коливання нестабільної гривні. Це дуже зачіпає всіх людей, дорогі, бо це потягне за собою все. І хліб, і молоко, і все-все. І хто це робить, це не зрозуміло нікому, бо такого курсу в природі немає і не повинно бути. Ціни на широкий ряд товарів вже підскочили.